«Це важко!» Якби я була чоловіком, Моллі вимовила ті слова не дуже й гостро, однак убійча зневага, що блиснула в її чорних очах, таки дошкулила обох чоловіків у наметі. Томі, моряка англійця, аж тіпнуло, але гречний стариган Дік Гамфріс, рибалка з Корнуелу, що потім був розбагатів у Америці на промислі лососів. Усміхнувся до жінки зичливо, як і перше. Надто велике місце посідало жіноцтво в його простому серці, щоб міг він сердитись на жінок, коли їх нападали, як він казав, химороди, чи коли їхнього куцого розуму бракувало, щоб зважити, що й до чого. Отож, обидва Дік і Томі змовчали їй. хоч то вони перед трьома днями. Взяли її напівзамерзлу до свого намету, відігріли, нагодували, ще й врятували її майно від носіїв індіян. А задля цього їм довелося не лише труснути капшуками, а й силу показати. Поки Томі на свій власний розсуд ділив між носіями їхню платню, Гамфріс націлявся на них з Вінчестера, наче й невелике діло. Проте, як багато важило воно для жінки, що одна однісінька на відчай душі пристала до так само відчайдушного клондайського походу 97-го року. Чоловіки там мали за досить свого клопоту, та й злість їх брала, бачивши жінку, що сама одна пустилася в злигодні полярної зими. Якби я була чоловіком, я б знала, що робити. Ще раз сказала Моллі, блиснувши очима, що з них промовляло сконденсоване завзяття п'ятьох поколінь, народжених на американській землі. Настала мовчанка. Томмі запхав сковороду з коржами в юконську грубку і підклав дров. Смаглий вид його помалу напливав кров'ю. І коли він нахилився до грубки, шия в нього стала червона, мов буряк. Дік простромив вітрильною голкою, складені докупи кінці порваної ремінної шлейки. Старого добрягу ні трохи не бентежив вибух жіночих норовів, що настигав у наметі. Ну, то й що б ти зробила? спитав він лагідненько. Тригранна голка застрягла в намоклому ремені. І він на хвильку припинив свою працю. Те, що годиться чоловікові, натягла б шлейки на плечі і подалася б далі, не сиділа б отут у таборі, дожидаючи, поки юкон зовсім замерзне і половина припасу лишиться неперевезена. А ви, чоловіки, сидите, позгортавши руки, боїтеся того нікчемного вітру та дощику. Я вам у вічі скажу. Наші американці не з такого тіста. Вони б тепер простували на Доусон хоч би через саме пекло. А ви, ви. Ех, чом я не чоловік? А я, голубонько, дуже радий, що ти не чоловік. Дік Гамфріс накинув дратвину петлею на вістря голки і вправним рухом зав'язав вузла. Рвучкий вітер ніби ляснув біжма по наметі велетенською долонею, і сльота завзято затарабанила по тонкому полотні. З грубки бурхнув до намету дим, сповнивши його їдким смоляним пахом зеленої ялини. Господи, ну де той розум у жінок? Морякова голова випірнула з тієї хмари, і він позирнув на молі червоними від диму очима. А де у вас ваш чоловічий дух? Томмі схопився на рівні, лайнувся так, що жінка плохіша й уразилася б, розторгав тугі вузли й відгорнув запону на вході. Усі троє видивилися на двір. Картина була не вельми підбадьорлива. Вбогий передній план її становило кілька мокрих наметів. Далі, злитий дощовими потоками берег, спускався положисто до розшумованої гірської річки. То там, то там чіплялися за тонкий шар ґрунту криві карликові ялинки, свідчивши, що недалеко вже починаються ліси. По той бік річки, крізь завісу скісного дощу, невиразно мрів мертво білий льодовик. Допіру троє виглянули з намету, як весь перед льодовика обвалився в долину, немов вивергнутий якоюсь підземною утробою, і громовий стугін покрив пронизливе виття бурі. Моллі мимохідь відсахнулася. Дивись, розумна, та добре дивись. Під отаку бурю три милі до крейтер озера через два льодовики по слизьких кругляках. По коліна в оцьому скаженому потоці. Дивись, кажу, американко, он де твої американці. Том гнівно показав рукою на кубку наметів, що вгинались під вітром. Усі до одного Янки. То й що вони в дорозі? Хоч один натяг шлейки на плечі. А ти хочеш нас, чоловіків, учити нашого діла. Дивись, кажу. Ще один величезний уламок льодовика загремотів униз. Вітер удерся до намету, надувши йому боки, аж він здоровенним пухирем загойдався на розчалах. Людей огорнув дим, сльота стьобала їм обличчя. Томмі хапливо зав'язав запону і повернувся до своєї чадної грубки. Дік Гамфріс жбурнув полагоджені шлейки в кут. І припалив люльку, навіть Моллі на хвилинку принишкла. Але ж моє вбрання, забідкалась вона. Жінка в ній на мить узяла гору. Воно ж у схованці з самого верху. Промокне ж усе, пропаде геть. Годі, годі, голубонько, дослухавши те нарікання, озвався Дік. Не журися тим. Я тобі за батька міг би бути. В мене дочка старша за тебе, то справлю тобі ще й не таке. Вберу як лялечку. Дай на лише Доусона добитися. Хоч би я останній долар витрушу. «Доусона добитися!» – презирство знову здушило Моллін голос. Та ви зігниєте дорогою, в калюжі потопитесь. Ех ви, англійці. Вигукнула вона так, наче гіршого, прикрішого слова й не знайшла. Коли й таке їх не розворушить, то що ж іще? Шия в Томі знов почервоніла, однак він змовчав, тільки зуби стяв. Зате Дікові очі ще полагіднішали. Він мав над Томі одну перевагу був колись одружений з білою жінкою. Кров п'ятьох поколінь, народжених на американській землі, подеколи може бути досить неприємна спадщина, і, зокрема, як опинитися у такому сусідстві з найкревнішими родичами. Ці двоє чоловіків були британці на морі і на суходолі Моллін Рід уже відколи побиває їхній. І так має бути й далі. Традиція раси жадала потвердження. Хоч Моллі була лише жінка, та в ній ту хвилину клекотіло усе славне минуле її роду. То не сама моллі Тревіс натягала на себе гумові чоботи і плаща та брала шлейки на ношу, бо примарні руки десятків тисяч предків защібали разом з нею пряжки. і це волею тих предків зціплювала вона зуби і супила рішуче брови. Моллі Тревіс хотіла тільки присоромити оцих двох англійців. Вони ж, ті незліченні тіні, стверджували першість усього роду. Чоловіки не перешкоджали їй. Тільки раз Дік сказав, щоб вона надягла його брезентового плаща, бо її гумовий у таку негоду, однак що паперовий. Та Молі так гнівно пирхнула на нього. Що він змовк і тільки пахкав своєю люлькою, доки жінка не зав'язала запону двору і не почалапала по залитій водою стежці. Як гадаєш, здужує вона? спитав Дік байдужим голосом, хоча вираз обличчя зраджував його. Здужає, та їй усі памороки позабиває, поки допхається до схованки по такій холоднечі. Дубом задубіє». Їй і заціпить, і позакладає. Та ж ти сам знаєш, Діку, ти ж обходив на вітрилах миз горн. Знаєш, як то воно гнутися на Марсі в самій хвищі або морочитися з мерзлою парусиною, аж поки ладен стаєш заплакати, як мала дитина. Лахи свої вона там знайде, та вона не добере, де там клунок з одежею, де ночовки, а де чайники. То, може, не слід було її пускати, га? Де там? Якби ми її не пустили, вона б нас до кінця дороги проїла, як іржа. Їй же бо, Діку, забагато в неї завзяття. А тепер вона трошки вговтається. Еге ж, погодився Дік, надто вона гонориста. А так жіночка хоч куди. Дурепа, звісно, що поперлася сюди, але ж і відважна не зрівняєш її за тими розманіженими панійками. Вона тої породи, що й ми з тобою Томмі, отож ти її за те завзяття не гань. Справжнього чоловіка виростити треба й жінки справжньої. Мужності не насешся з молоком такої, що в неї тільки й жіночого щоспідниця. Тигри родяться від тигриці, а не від корови. А як їх дур нападає, треба терпіти, ага. «А вже ж! гострим ножем урізатись легше, ніж тупим. Але ж це не рація тупити того ножа об залізяку. Та воно то так, то я б, мабуть, вибрав трохи не таку гостру. А що ти тямеш у таких речах? Та дещо тямлю. Томмі сягнув рукою по мокрій моліні панчохи і розгорнув їх у себе на колінах, щоб просохли. Дік, з-під лоба зиркнувши на нього, подлубався в її саквояжику і також підсунувся до грубки, розгорнувши перед нею мокру одежину. А ти ж казав, що не був одружений, мовив він. Хіба казав? Та я й справді не був, цебто. Ет, хай йому біс, таки був і з такою жінкою, що хоч би й кому то не сором. Віддала кінці, помахом руки Дік зобразив, як відлітає небіжчикова душа. Еге ж. І за мить Томі додав У пологах. На грубці буйно заклекотів казанок з бобами, і він пересунув його далі на холодніше, тоді подивився на коржі. Скіпкою спробував, чи готові, і відставив сковороду в бік під розвішану мокру одежу. Дік мовчки чекав, своїм звичаєм приховуючи цікавість Не тої породи була, що моллі, Сивашка. Дік покивав головою, розумію, мовляв. Не така горда та норовиста, зате держалась мене у погоду й у негоду. Веслом орудувала не згірш кого а в голоді була терпляча, як той Йов. Не боялась ані дев'ятого буруна, а з вітрилами управлялася, що дай Боже й чоловікові. Якось вибрались ми шукати золота до тесліну за озеро Несподіванок та жовту голівку. Не стало нам харчів, почали їсти собак. Не стало собак. Почали варити збрую, мокасини, шкури. І хоч би тобі раз була розкисла, розманіжилась, і як вирушали, нагадувала, що харчів більше треба б, та як уже сталося так, то ані слова, що вона, мовляв, казала. Дарма, Томі, все було, каже, хоч так уже охляла, що на силу лижву піднімала, і ноги геть позмулювані. Дарма. Хай мені зовсім живіт до хребта присохне, аби з тобою жити Томмі, аніж би й щодня потлач у Джорджа у вігвамі. Джордж, той бач, був в атах чілкутів і прикро хотів її за себе взяти. Примітка. Потлач свято обміну дарами та інколи знищення матеріальних цінностей у присутності особливих гостей, поширене серед тубільців тихоокеанського. Та північно-західного узбережжя Північної Америки. Слово походить з індіянської мови «чінук», що означає дар. Ото були часи. Я тоді хлопець бравий був, як до цього берега пристав. Утік на уналясті з китубійного судна, з Полярної зорі, і дістався до сітки на одному видолові, а там спіткав щасливця Джека. Ти ж його знаєш? Та був колись у мене за наглядача біля мереж, іще на Колумбії. Буйна голова, еге, до чарки ласи та й до жіноцтва. От от от. Ми з ним літ кілька вдвох торгували, спиртом, ковдрами тощо. Тоді я стягся на власний баркасик, та, щоб не перебивати Джекові торгівлі, спустився південніше до Джуно, от там і стерів з кілісну. Я її звав просто тілі. Аби коротше. Побачив я її вперше на індіянському святі, на танку в березі. В атах Джордж якраз скінчив того року свій торг з загірними стіками і прибув з Даї з половиною свого племені. Сивашів було на тому танку хмара хмаренна, а білий я один. Мене там ніхто не знав, хіба декілька хлопцюх, що стикалися зі мною біля сітки. Зате мені про них дуже багато розповідав щасливець Джек. Вони гомоніли по Чінукському і гадки не маючи, що я їхнього вірку ще й як знаю. А надто дві дівчини, втікачки з місії Гейнс, що на протоці Лін. Дівчатка чепурні і з себе гарні. Я спершу аж подумав був, чи не закинути утку до котрої. Але ж такі зухвалі та язикаті, що ого. Надто гострі, розумієш? Загледівши мене новенького, зразу взяли на зуби. Не знали ж, що я по їхньому усе до слова тямлю. А я їм знаки не даю, взяв собі до танцю тілі і, що довше танцюємо вдвох, то дужче одне одному подобаємося. Шукає собі жінки, каже одне з тих дівчиськ, а друге мотнуло головою та відказує Ну, якби то жінки собі чоловіків вибирали. Ходив би він до віку в порубках. А усі довкола, індіяни й індіянки, шкірять зуби та хихотять та одне одному ті слова переказують. А чого, хіба поганий хлопець? перша їй на те? Правду мовивши, я тоді ще був зовсім молодий з себе, та й видом гожий, але ж не хлопчак уже, а таки цілий чоловік. Тож мене й узяла озлість на їхнє базікання. Танцює з ватаговою дівчиною, знову цокоче друга. Ось як візьме Джордж весло, та як покаже йому, звідки у нього ноги ростуть, то він і світ за очі забіжить. А Джордж і справді вже насупився хмарою, але, зачувши те, зареготав і ляснув себе по коліні. Він був здоровенний лобуряка, та й до весла вдатися б не завагався. Я тоді питаю Тіллі, розкрутивши її в танці, що то за шелехвістки. Вона мені сказала, як їх звати, і я й пригадав зразу усе, що мені про них щасливець Джек оповідав. І він усі їхні пригоди знав достеменно, дещо таке мені розказав, що їхній рід того про них не відав. Але я поки що ні мурмур, -мур, лицяюся собі до тілі. А вони знай, кплять із мене, а юрма регоче. Та я кажу сам до себе Потерп трошечки, Томі, потерп. І терпів я, аж поки усі натанцювалися до схочу, а ватаг Джордж уже весло на мене налаштував. Отож дотанцювали останній танець, усі ждуть. Зараз почнеться, а мені, наче й за вухом не свербить, попхався в самий натовп. Ті дівчатка з місії таки дотепно мене під'їдали, аж сам я хоч і сердитий був, а мусив зуби сціпити, щоб не засміятись. І нагло повертаюсь лицем до них. Ну, ви вже? питаю, побачив би ти їх ту мить, як вони почули, що я джергочу по їхньому? А я ж як розходився. Геть усе їм висипав, що знав не лише про них самих, а й про їхній рід. І батьків, і матерів, і братів, і сестер, і про всіх чисто. Кожну каверзу їхню їм нагадав, кожну халепу, що в ній вони бували, кожну їхню ганьбу. Настрамив їх без жалю, а сиваші так і товпляться довкола. Вони ще ніколи не чули, щоб білий чоловік так по їхньому сипав. Усі опріч тих двох дівчат регочуть, аж боки рвуть. Навіть сам Ватах забув про весло своє, чи, може, просто побоявся, щоб я йому гонору не ущербив. А ті дівчата кричать не треба, Томі, не треба. Ми більше не будемо. Далебі не будемо, а сльози їм, як той горох, сиплються. Та я їх добре знав, допікав їх, поки попадали навколішки та почали благати. Годі, мовляв, з милосердця. Я тоді зиркнув скоса на Джорджа, але той, не знаючи, чи варт зі мною заводитись, тільки зареготав, роблено так. А ввечері, прощаючись з тілі, я сказав їй, що буду тут іще з тиждень і що хочу запізнатися з нею ближче. Ну й вона, як дівчина щира, не стала критися, що я їй до серця припав. Ех, гарна дівча було, не диво, що й отак Джордж за нею потягав. Та я, бач, випередив його на першому ж галсі. Я радий був би зразу забрати тілі на борт та взяти курс на острів Ренгел, поки вітер ходовий, а Джорджеві лишити облизня. Але ж так просто не виходило. Вона жила біля свого дядька, щось ніби опікуна, а той дядько вже збирався кінці віддати, сухоти чи ще там щось з легенями. То йому попустить, то знов прикрутить. І вона не хотіла його такого покинути. Я, перш ніж відплисти, зайшов до вігваму поглянути на нього, чи довго ще він протягне, але старий злидень уже пообіцяв її Джорджеві, тож як побачив мене, то так розсердився, аж кров йому горлом линула. Уже як прощались ми у березі, вона просить «Вертайся та забери мене, Томі. Заберу, кажу, тільки пообіцяй, що ждатимеш. І поцілував її по-справжньому, як білий чоловік цілує свою кохану, аж вона затремтіла, мов осика, та й мене до щерця пройняло, я вже ладен був бігти до того її дядька та підсадити його на той світ. Отож поплив я на Ренгел повз бухту Святої Марії й далі до самих островів королевиша Шарлоти. торгував, спирт перевозив, одно слово заробляв гроші своїм баркасом. Зима вже брала своє, ясна, морозяна, і я вже вернувся до Джуно, як надійшла звістка від тілі, один злидень приніс. Поспішай, каже, кілісну просить, поспішай. А що таке, питаю? Ватах Джордж відказує потлач робить, кілісну буде йому жінка. Ой, скрутно мені тоді довелось. Північак аж свистить у пику. Бризки замерзають на палубі вмить, а мені з тим старим баркасом іще сто миль додає добиватися проти вітру. Як відпливав, узяв собі за матроса індіянина з Дугласу, та на півдорозі його змило за борт, я зразу повернув, тричі пройшов туди й назад ніде, ні знаку. Мабуть, його корчій ухопив від холоду», – перебив оповідь Дік розвішуючи ще одну молляну спідницю просохнути, і пішов він на дно, як сокира. Те й я кажу отож доплив я сам пристав біля Даї смерком ледь живий. Приплив мені поміг. Підігнав я баркаса під самий берег, у гирлі річки поставив. Далі не міг ні на цаль просунутись, бо прісна вода в річці вже на кістку замерзла. Фали та блоки так пообмерзали, що я не наважився ані грота спустити. Ще не піднімеш потім. Примітка фал це мотузок, за допомогою якого підіймають вітрила. Перш за все я вихилив пінту спирту, тоді вгорнувся в ковдру і, покинувши все, як стояло, готове до відплеття, подався берегом до індіянського табору. А там і справді вже гульня на всю губу. Чілкати прибули в човнах усім кодлом з жінками, дітьми й собаками, та ще й собачі вуха, малі лососі, індіяни з місій, добрих душ п'ятсот прибуло до тілі на весілля, і ані одного білого на двадцять миль навкруги. круги. Ніхто мене не завважив, бо я натяг ковдру аж на голову, тільки очі світили, і ото пропхався поміж дітлахами та собаками аж наперед. Бенкету урядили на широкій галявині, розпаливши здорові багаття, а сніг так утоптали мокасинами, що він став як цемент. Біля мене, бачу, сидить тілі, пишна вбрана, уся в червоному, намистом розцятькована, а навпроти неї ватах Джордж зі своєю старшиною. Шаман їхній саме чаклував, а колеги його з інших племен йому помагали, і таке вони витинали, аж мороз поза шкіру йшов. Нараз мені спало на думку, а що, якби оце мене, моя ліверпульська рідня тут побачила? Згадалась мені моя білявочка Гасі. З першого свого рейсу, вернувшись, я її брата полупцював, бо він не хотів, щоб його сестра з матросом водилася. Отож дивлюсь я на тілі, а в очах мені гасі. Химерний світ думаю, чи гадала, коли моя матінка, як мене до грудей тулила? Що мені в таких бувальцях доведеться бувати. Отож як знявся гамір, забубнили в моржові шкури, шамани загорлали, я й шепочу до тілі. Ти готова? Вона й не здригнулася, й оком не змигнула. Тільки каже так спокійно, мов тиха хвиля весняна. Я знала, а де? Підкручую, край льоду шипочу, тільки но дам знак, так і чеши. Казав я тобі, що там собак було чортова сила, сама тобі собачня кругом. Та які вовки приручені! Коли порода переводиться, сиваші парують їх у лісі з дикими, і вони у них страх, як і люті. Отож у мене просто перед ногами лежав один такий вовцюга, а ззаду за п'ятами другий. Я крутонув того, що спереду, за хвоста, а поки він клацнув зубами за моєю рукою. Я вхопив другого за карк і пхнув писком першому в пащу. Тоді гукнув до тілі Біжи! Ти ж знаєш, як гризуться індіянські собаки. На милі ока їх уже ціла сотня зчепилася в клубок, кусають та шарпають одне одного, а жінки та дітлахи розбігаються хто куди. Весь табір, наче ошалів. Тілі вимкнулася, і я подався за нею. Та враз оглянувся на ту колотнечу і мене, наче чорт підшпигнув. Я кинув свою ковдру і вернувся назад. Примітка. Вимкнутися, це значить швидко виходити, вириватися. Собак тим часом розігнали, і натовп потроху розсотувався. Ніхто вже не був на своєму давньому місці, отож і не завважено, що тілі втекла. «Здорово, ватаже. кажу я, хапаючи Джорджа за руку. Хай дим і від твоїх потлачів здіймаються частіш. І стільки хай принесуть тобі багато шкур на весні. Їй богу, Діку, він аж зрадів, уздрівши мене ту мить, бо ж його було зверху, тілі дісталось йому. Мав чим переді мною повеличатися? Адже та чутка вже по всіх таборах розійшлася, що я за нею впадав, і він запишався, мене побачивши. Без ковдри мене вже всі впізнали і почали шкірити зуби та хихотіти. А я ще підкинув вогню. Вдавши, ніби й не знаю нічого. Що це у вас за Буча? питаю. Хто жениться? Ватах Джордж, відказує шаман, зігнувшись перед ним. Та ж він має вже дві клучі, а бере ще одну, третю, і знов зігнувся. А а. кажу, та й відвернувся, ніби мене те не цікавило. Та їм цього було мало, і вони усі загукали один сперед перед одного. Кілісну, кілісну. Що кілісну, питаю, а вони гудуть. Кілісну буде Джорджева клуч, ватагова клуч. Я підскочив до Джорджа і зазирнув йому в вічі. Він кивнув головою і випнув груди. Не буде вона твоє клуч, промовив я урочисто. Не буде. Він аж потемнів на виду, і рука йому вже потяглася до ножа на поясі. Дивись, гукнув я, напиндючившись. – я зараз діятиму чари. Дивись добре! Тоді стяг рукавиці, закасав рукава і кілька разів помахнув у повітрі руками. Потім, як закричу Кілісну, кілісну, кілісну. Вони усі аж покам'яніли, бачивши ті мої чари. Усі поприкипали очима до мене. Нікому й не в голові було оглядітись, де ж таки лісну. Ніхто бо не знав, що її вже нема, а я покликав її ще тричі в ряд, тоді зачекав хвильку і ще тричі гукнув, аби напустити на них більше холоду. Джордж ніяк не міг розшолопати, куди це я гну, і хотів би уже перебити мені всю кумедію. Та шамани сказали йому почекати. Вони, мовляв, пильнуватимуть і перечаклують мене, коли що. Та й сам він був забобонний Бевзі. І, мабуть, таки трохи боявся чарів білої людини. Отож я все кликав кілісну, протягло так та тонко, мов би вовк виє, аж поки індіянок дрижаки взяли, а індіяни всі похмурніли. Тоді, як гукнув Дивись. та метнувся вперед і показав рукою в жіночий гурт адже жінок легше отуманити, ніж чоловіків, сам знаєш. Дивись! і помалу підняв руку вгору. Ніби услід за яким птахом, вище, вище, аж над голову, і очима, неначе проваджав його, доки він щез у Височині. Кілісну, кажу тоді, уп'явши очі в Джорджа й показуючи рукою у небо. Кілісну! І клюнула, Діку, їй же богу, щонайменш половина їх уявки бачила, як тілі щезла в небі, бо вони, напившись моєї сивухи в джуно, Ще й дивніші дива бачили далебі. То чом би я не міг бодай такого втнути, коли вже продавав злого духа у пляшках? Серед жінок знявся вереск, усі поскуплювались, зашепотілися, а я згорнув руки і задер гордо голову. Вони всі розступилися від мене ще далі. Час було мені вшиватися. Хапайте його. крикнув Джордж. Троє чи четверо чоловіків сікнулись були до мене, та я крутнувся, повів знову руками в повітрі, ніби хотів і їх послати слідом за тілі, і показав у небо Тепер вони б ні за що в світі не зважились доторкнутися до мене. Джордж загомонів до них шпарко, та вони ані з місця. Тоді він ступив був до мене сам, але я знову вдав ту саму машкараду, і його відвагу, мов лизень, злизав. Нехай на ваші шамани такі чари вдіють, як оце я допіру, кажу їм. Нехай відкличуть кілісну назад з неба, куди я її послав. Та їхні чаклуни добре знали, на що вони здатні. Нехай ваші клуч наведуть вам синів, як і крило сосевої, додав я ще, повертаючись іти. І хай тотем ваш стоїть у краї покіль світа, і дим від ваших вогнищ здіймається до віку». Та коли б ті злидні забачили, як я почухрав до свого баркаса, тільки но сховався їм з під очей, вони б подумали, що то я від своїх власних чарів утікаю. Тілі грілася обрубуючи лід, і все було готове в дорогу. Господи, що то був за гін. Північак дме у спину, мов скажений, крижані хвилі перехлюпуються через палубу. Ми позадраювали всі дірки, я стою при стерні. Тілі обрубує кригу і мчали ми так півночі, поки прибились до острова Поркюпайну і викинулися на берег. Ковдри наші геть намокли, а сірники тілі мусила у себе на грудях сушити. Отож, як бач, я дещо знаю про жінок. Сім років ми з нею прожили. Дійку, добро й лихо порівну ділили. А тоді вона померла серед зими, в пологах. На Чілкецькій факторії, до останку держала мою руку у своїй, а біла поморось піднімалась усе вище по дверях, наростала на міхуряному віконці, а на дворі тільки вовк самотній десь вия та тиша стоїть, а в хатині смерть та тиша. Ти ще зроду не чув тої тиші, Діку, і не доведи Боже тобі її чути при чиїй смертельній постелі. Хіба ти ж учути кажеш? А як же, коли власний віддих, наче сирена пароплавна, а серце гуп, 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 мов прибій? Це важка була, Діку, але правдива дружина. Біліша від білої. А на останку вона каже Бережи мою перину, Томмі, чуєш? Я сказав гаразд. Вона тоді розплющила очі, і в них мука стоїть. Я тобі добра жінка була, Томі. Тож я хочу, щоб ти мені пообіцяв, пообіцяв, через силу вже вимовила, що як будеш знов женитися, то візьмеш білу. Несиважку, Томі. Я знаю. Тепер у Джуно повно білих жінок. Я знаю. Твої білі брати кличуть тебе індіянчиком. Жінки ваші відвертаються на вулиці й до хати не пускають, як інших людей. А чого, бо твоя жінка севажка? Хіба не правда? а це не добре! От того я й помираю. Пообіцяй мені. Поцілуй мене на той знак, що справдиш твоє слово. Я її поцілував, і вона знов заплющила очі, тільки прошепотіла: Добре! Нарешті я все нахилявся вухом до її уст, прокинулась востаннє. Не забудь, Томмі, про перину! не забудь. І померла в пологах на Чілкицькій факторії. Буря нараз шарпанула намет, мало не приплескавши його до землі. Дік заходився натоптувати люльку, а Томмі витяг з грубки чайника і відставив його в бік, сподіваючись, що Моллі от-от повернеться. А що ж та маленька жіночка? З вогнистими очима й палкою кров'ю Янки в жилах. Засліплена, раз у раз падаючи, рачкуючи на околішки, вона добивалась назад до намету. Буря переймала їй віддих. Великий клунок на плечах, ніби вітрило тяг її назад. Зовсім безсило засіпала вона вузли біля запони, і Томмі та Дікові довелося самим їх розв'язувати. Останнім відчайдушним зусиллям, заточуючись, уступила вона в намет і впала знеможена додолу. Томмі розщібнув шлейки і зняв у неї з пліч клунок. Там забрящав посуд. Дік, наливши в кухлик віскі, перезирнувся з моряком. Той шепнув коротко: Передягти. Та Дік тільки похитав головою. Ось маєш голубонько. Сказав він, коли моллі проковтнула віскі і трохи очутилася. Ось тобі суха одежина, перевдягнись. Ми вийдемо, вмоцюємо намета краще, а тоді поклич нас та будемо обідати. Гукнеш, як скінчиш. Ось побачиш, Діку, притупило її трохи. Не буде вона вже така гостра до самого Доусона, пробубонів Томі, коли вони вдвох присіли, скорчившись. По завітренім боці намету. Але ж у гостротів принада, відказав дік, пригинаючи голову. Вихор жбурнув на нього з за намету мокрим снігом. Не вдались би й ми з тобою такі гострі, якби наші матері інакші були.